Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Короткий звіт за день. Перша ставка. Засідання було тривалим, значно довше запланованого. Детально розібрали ситуацію на передовій. Усі напрямки ті, де тримаємо оборону, ті, де крок за кроком рухаємось вперед. Доповідали командувачі, главком, Залужний генерал, Сирський генерал, Тарнавський. Детально проговорили, як саме, в які терміни, яким забезпеченням, якою логістикою буде більший результат для України. Виробництво боєприпасів та зброї в Україні нашим оборонно-промисловим комплексом. Максимально спрощуємо всі процедури, прибираємо всю бюрократію, яка ще заважає виробникам, доповідав міністр стратегпрому Камишин. Результат буде. Чорне море та продовольчий експорт, безпека наших портів, доповідали командувач ВМС, урядовці, керівники розвідки. Хай російські терористи навіть не сподіваються, що їм вдасться спровокувати глобальну продовольчу кризу чи створити чергову цінову катастрофу. Український продовольчий експорт – це ключовий фактор стабільності продовольчих ринків. І працюємо з усіма нашими партнерами і в регіоні, і загалом в світі, щоб гарантувати продовольчу безпеку. До речі, завтра в Джиді, в Саудівській Аравії, почнеться зустріч радників голів держав та представників МЗС щодо формули миру. Багато країн будуть представлені, різні континенти, зокрема і держави глобального півдня. Це дуже важливо, бо в таких питаннях, як продовольча безпека, доля мільйонів людей в Африці, в Азії, в інших частинах світу прямо залежить від того, наскільки швидким буде світ в реалізації формули миру. Я вдячний Саудовській Аравії за цей майданчик для переговорів. Нещодавно відбулася зустріч в такому ж форматі в Копенгагені. Ми крок за кроком рухаємось до глобального саміту миру. Дуже важливо, що світ бачить справедливе та чесне завершення російської агресії дасть користь усім в світі. Усім. Звільнення української землі від окупантів – це відновлення повної поваги до міжнародного права і статуту ООН. Ліквідація всіх створених Росією загроз українській та глобальній безпеці – це повернення спокою міжнародним відносинам та стабільності глобальному життю. Я вдячний усім, хто підтримує формулу миру та вже долучився до спільних зусиль заради повної реалізації формули. Сьогодні мав нагоду ще раз подякувати усім, хто в Сполучених Штатах Америки допомагає Україні захищати свободу. Обом партіям, Конгресу, президенту Байдену, кожній американській родині та спільноті. Американське лідерство дійсно життєво важливе. І не лише для свободи у нашому регіоні. Це глобальні речі. І на зустрічі з Крістофером Крісті, одним із впливових діячів американської політики, членом республіканської партії, ми говорили саме про те, наскільки важливо посилювати підтримку свободи, підтримку демократії. Я вдячний за те, що пан Крісті із тих людей, хто прагне бачити ситуацію на власні очі. Свій візит в Україну він розпочав із відвідування Бучі. Там бачиш повністю, що несе Україні та всій Європі, усьому вільному світу російська агресія. Була сьогодні й доповідь керівника СБУ Малюка. Зміст не буду озвучувати. Скажу лише те, що всі ми вдячні Службі безпеки України за повернення війни назад державі-агресору. Що несеш світу, з тим сам і опиняєшся. Дякую усім нашим героям, дякую усім в світі, хто підтримує Україну. Дякую кожному і кожній, хто наближає реалізацію формули миру. Маємо перемогти і переможемо. Слава Україні!